Четвертий міжнародний фестиваль лялькових театрів «Дніпро Puppet Fest» повертається і трохи знущається. Або ні. Фестивальних вистав залишається 10, але розтягувати задоволення ми будемо в 10-ро довше – по одному спектаклю на місяць. Організатори довго мудрували, як догодити всім, і зрештою знайшли ось такий варіант. «Дніпро Puppet Fest» тепер буде цілорічним. Спланувати візит у театр можна зарані, і при цьому не боятися щось пропустити і не мішати в одну страву враження від 10 вистав. Честь відкривати четвертий фест випала виставі «Гамлет». Харківський театр імені Афанасьєва мав провести його минулого року, одразу після прем'єри. Але виконавець ролі Полонія тоді зламав ногу. Але ми все одно в певному сенсі перші. За межі рідного театру ляльковий «Гамлет» іще ніколи не виїжджав. На репетиції у Дніпрі побував і наш театрал «Фауст». Цьогорічний і вже четвертий фестиваль «Дніпро Puppet Fest» повертається. Цього разу у новому форматі. Якщо раніше менше ніж за тиждень давали по 10-12 вистав, то тепер глядач може встигнути побачити їх усі. Фестиваль буде йти весь театральний сезон, майже 10 місяців. По одній цікавій виставі на місяць ми будемо привозити до міста Дніпро. Відповідно, в програмі фестивалю 10 вистав. Відкриває його довгоочікуваний «Гамлет» Харківського державного академічного театру «Ляльок» імені Афанасьєва. Спектакль уперше виїхав за межі рідного міста, а режисерка Оксана Дмитрієва рада, що перша гастроль саме у Дніпрі. Із ним пані Оксану пов'язує багато юнацьких спогадів. Режисерка зізнається, за постановку «Гамлета» взялася не без страху, і чим далі, тим їй страшніше. Ну, це ніякий такий айсберг, ти, ну, чим далі живе спектакль, ти розумієш, що він, як він, не совершенен. Ну, наверное, так. Прочь отсюда! Испугался! Добрейший принц! Принц! Да, сэр! Только слово, сэр! Хоть на целую историю, сэр! Король, сэр! Король! Да, сэр, что с ним? Удалился и чувствует себя скверно! От вина! Нет, скорее, желчи! Цей «Гамлет» нетрадиційний. Містичну складову п'єси віддзеркалюють дві флейтистки. Вони є втіленням ангелів та демонів в одній особі – недобрі і незлі. Музика цих духів символізує людські пориви, мотиви яких визрівають у глибинах душ героїв. Ця історія дуже актуальна, каже режисерка, тому і вибрали саме «Гамлета». Ну, наверное, сейчас особо остро, ну, борются за власть, съедают друг друга. Ну, наверное, это во все времена, но почему-то сейчас он вновь начинает дышать так. Ну, значит, вероятно, ну, нам нужно перечитывать этот текст. У Шекспира все очень четко прописано. Но это возможно вычитать только тогда, когда вы это читаете неоднократно. Когда вы начинаете искать, почему произошло так. Нет одного человека ответственного. Вы можете быть отправной точкой, не совсем, может быть, понимая, что вы отправная точка какой-то следующей беды. Некто Лудзан, племянник короля, ну брось свои безбожные рожи и начинай. Ну, взывает к мести каркающий ворон. Постановники відчувають «Гамлета» як дуже холодну виставу, тож за основний матеріал для сцени обрали залізо. Це і стан героїв напружений, і їхні емоції, наче скрегіт по металу. Декорація доволі масштабна, двоповерхова споруда, яка викликає певні аналогії в контексті п'єси. Это и затонувший корабль, это и вертеп с двумя этажами, так как, ну, сами прекрасно понимаете, что пьеса «Гамлет», ну, это о том, как устроен наш мир, о том, что есть что-то наверху и то, как мы должны, ну, есть грех, и каждый человек отвечает за свои поступки. У цьому вертепі і співіснують ляльки та актори. Основний план живий, ляльки несуть більш символічне значення. Завдяки їм та декораціям глядачі розуміють, що все це більше схоже на гру, і кожен може стати лялькою в чиїхось руках.
персонажи постепенно уходят. Ну вот те, кто был, находился в процессе этой страшной игры, этой страшной мышеловки, и когда остается один остов железной этой рыбиной, ну, вот, обглоданная рыба. Ну, собственно говоря, то, что сделали люди со своими судьбами, судьбами других людей. Ляльковий світ Гамлета здебільшого створювався руками однієї жінки – Наталія Денисова, головна художниця театру. Ляльки – її велика любов. Каже, вони дозволяють донести глядачам сенси значно краще завдяки символізму. Авторка не хотіла видавати всіх таємниць цих фігур, проте розказала дещо про творчий процес. У меня на работе в кабинете стоит стол, а после спектакля на нем лежит бумажка, как скатерть, знаете, вот такая афиша перевернутая. После спектакля это надо менять, потому что там как топографические карты, все изрисовано каляками-маляками, когда мы сидим и придумываем. Сила небесная, исцелите его! Что тебе непременно надо мыться, выходить за глупого, слишком уж хорошо знаю, думаю, каких чудищ вы из них делаете, ступай к монахине! Загалом виставу населяють 12 акторів. Максим грає Лаерта. Каже, ну так, він пропадає на пів спектаклю. Зате коли під кінець повертається, то вирішує все. Цей персонаж символізує тріумф справедливості, а репетиції, розповідає актор, в цілому були більше виснажливі, ніж складні. Хоч немного виходів у моєго персонажа, в принципі, але доволі різнообразні по емоції вони. І буває, ну, сложність була в тому, що переключатися треба. Уметь быстро и настраиваться. Это так, в принципе, ну, для актера, в принципе, это нормальная задача, скажем так. Ще одна особливість цього втілення історії про принца Данського – відсутність Гораціо. Таку зміну режисерка мотивує так. У Гамлета действительно, ну, в этой истории холодной железной не может быть друзей и советчиков. Он должен справиться сам. Так что ж, как мне быть? Покаяться, раскаяние всесильно, но что, когда и каяться нельзя?